Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про синергію освіти, ринку праці, досвід партнерства Державного хіміко-технологічного університету. В гостях нашої студії – засновниця та директорка видавничо-поліграфічного дому «Формат А+», громадська діячка, волонтерка, голова громадської організації «Кластер поліграфічної індустрії», видавництва та цифрових технологій «Поліграфія», «Логістика», «Сервіс», «Якість» Наталія Ісаєва. Також деканка факультету економіко-гуманітарних наук та права Українського державного хіміко-технологічного університету, професорка кафедри технології палив, полімерних та поліграфічних матеріалів, докторка хімічних наук, завідувачка науково-дослідної лабораторії лакофарбових та поліграфічних матеріалів Ольга Свердліковська. Вітаю вас. Пані Олю, до вас перше питання. Чому такий вищий навчальний заклад, який є єдиним в Україні в галузі саме хімії та хімічної технології, має непритаманну для технічного вишу спеціальність як дизайн, видавництво і поліграфія? В умовах постійних змін галузі освіти Український державний хіміко-технологічний університет готує високоякісних і конкурентноспроможних фахівців не лише зі спеціальності технологічного напряму, а й за новими сучасними спеціальностями. Серед них спеціальність 186 – видавництво та поліграфія та 022 – дизайн. Видавництво та поліграфія – це комп'ютерний дизайн у поліграфії, це реклама, рекламні технології, видавнича справа та редагування, сучасні технології обробки та виготовлення фото і поліграфічних матеріалів з застосуванням комп'ютерних технологій видавничо-поліграфічних виробництв. Деякі освітні компоненти підготовки бакалаврів за спеціальністю видавництва та поліграфія, а це і основи поліграфії, і поліграфічні матеріали, реклама і дизайн, основи колористики, настільно-видавничі системи, основи інформаційних технологій, технологія виготовлення упакувань є необхідними і для підготовки за спеціальністю дизайн, що дозволяє отримати відповідні компетенції, вже гарантує якісну підготовку за спеціальністю. Спеціальність дизайн у хімтеху – це графічний, промисловий, архітектурний дизайн, дизайн середовища інтер'єру та ландшафту. Багато фахівців вважають, що найбільш перспективною областю є зараз 3D-дизайн, графічний дизайн, веб-дизайн, і це тому, що це тісно пов'язано саме з медіасферою. Отже, дизайн – це непроста справа, що вимагає спеціальних знань і досвіду одночасно в двох напрямах – художньому і інженерному. І хіміко-технологічний університет дає саме такі знання та досвід. Користується попитом, популярністю саме цей фах? Так, звісно, користується. І саме це питання було головним при вирішенні, коли ми відкривали спеціальність 022 дизайн на базі спеціальності 186 видавництва та поліграфія. Дякую. Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, про кластер. Що це, його цілі, завдання та основні досягнення? Доброго дня, дякую за можливість розповісти про нашу взаємодію з університетом в канун вступної кампанії, тому що ми, як організація, яка об'єднує саме видавничо-поліграфічні підприємства, дуже зацікавлені в наших майбутніх співробітниках. Кластер поліграфічної індустрії, видавництва цифрових технологій, поліграфія, логістика, якість, сервіс був заснований в 2020 році. Основна його мета була – це підвищення якості та наповнення кадрового потенціалу видавничо-поліграфічної галузі. Основними нашими учасниками є саме ці підприємства, і до нашими партнерами є торгово-промислова палата, вищі навчальні заклади та професійні заклади освіти, громадські об'єднання. Саме наш проєкт, в якому працює кластер з 2021 року, інноваційний промисловий майданчик Professional Alternative Дніпро, підтримується у межах реалізації програми EFO Business – конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого та середнього підприємництва, що спільно фінансується Європейським Союзом та Німеччиною через федеральну компанію GIZ. І в рамках цього проєкту було проведено багато воркшопів, хакатон, спільні круглі столи саме для взаємодії підприємств з освітою для підвищення кадрового потенціалу. Також у рамках нашого проєкту було проведено міжнародний бізнес-тур «Україна, Словаччина, Німеччина, Франція».
в якому саме була основна наша мета. Це вихід на міжнародний ринок, також підняття нашої спеціалізації, професій, обмін досвідом. І, зокрема, наприклад, у Словаччині у нас було проведено дві основні такі зустрічі з Касові і New Industrial Cluster і Тречинською регіональною торгово-промисловою палатою. Основною нашим таким діалогом було саме обмін в освіті, в науці, трансфер технологій. Ми дізналися, що Словаччина дуже підтримує Україну, вона зацікавлена в трансфері технологій, в обміні освітою, в обміні наших фахівців. Також ми підписали меморандум про співпрацю та домовилися саме в про розвиток кластерних політик, обмін досвідом та навчання. Далі за цією програмою відбулася робоча зустріч на підприємстві CoinBuyer, це Німеччина. Сьогодні це другий у світі виробничий друкарська така компанія велика, яка виготовляє великі професійні друкарські машини. І ми ознайомилися з інноваційним виробництвом, була така велика для нас екскурсія організована на цим підприємстві. Компанія має намір розвивати партнерство з Україною, має намір розвивати партнерство з нашими представниками кластеру. І для нас саме головне, що вона хоче створювати нові програми формування саме людського потенціалу для кластеру та взаємодії з ним. І останнім, і самим найголовнішим для нас за цією програмою була зустріч у компанії Synapse Print Simulators, що знаходиться у Франції. Мета візиту – це саме трансфер технологій та в освіту і виробництво. І наразі надзвичайно актуальне питання професійної підготовки кадрового потенціалу і в нашій галузі. Да? І в усьому світі серед величезної кількості навчального програмного забезпечення саме стоїть софт, що симулює роботу друкарських машин різних типів. Це унікальний продукт, який саме і виробляє ця компанія. І на сьогодні в Україні машини навчання та віртуальні ментори саме в Україні не застосовуються в освіті, навчанні. І підсумками цього візиту є саме підписання меморандуму про співпрацю та майбутнє співдії для того, щоб можливо внідрити саме ці симулятори в програми навчання, в освіту і саме підтримку для наших майбутніх фахівців. Тобто Державний хіміко-технологічний університет підписав меморандум і, можливо, в ньому також це з'явиться, так? Державний хіміко-технологічний університет являється нашим стейкхолдером, тобто нашим партнером. І меморандум підписав кластер з цим підприємством, а в рамках цієї співпраці ми можемо співдіяти і, можливо, підтримати саме університет таким, можливо, вимутнім софтом. Так. А від чого це залежатиме? Ви говорите, можливо, тобто не гарантовано, що це буде, а можливо. Це велика праця великої команди менеджерів, яка працює в кластері, також за учасниками цього кластеру, партнерами, які виступають для кластеру. Тобто це є така велика партнерська програмна проєктна праця, в рамках якої можлива реалізація в майбутньому саме цього компоненту. Я зрозуміла, дякую. Пані Ольго, яким чином забезпечується саме матеріально-технічна база надання освітніх послуг для здобувачів освіти спеціальностей дизайн, видавництво, поліграфія, що необхідні для професійної самодіяльності? По-перше, політика університету – це впровадження дуальної освіти, організація такої тріади наука, освіта та бізнес, створення так званого екосистеми поліграфічної індустрії, що зможе створити умови вирішення кадрової проблеми та забезпечити повернути економіку України на рейки розвитку. На нашу думку, тільки відкритість та готовність до кращої кооперації в будь-якій формі та співпраці між закладами освіти та бізнесом дозволить обом сторонам досягнути успіху у вирішенні певних актуальних питань. Це збільшення кількості абітурієнтів та покращення якості підготовки кадрів
вищої освіти. Прикладом таких дій вже є створення на базі науково-дослідної лабораторії лакофарбових та поліграфічних матеріалів Українського державного хіміко-технологічного університету Центру інноваційних витрат поліграфічних виробництв на основі партнерства між кластером поліграфії Дніпропетровщини та хіміко-технологічним університетом. Однією з основних задач цього центру є сприяння підготовки висококваліфікованих кадрів за спеціальністю 022 дизайн та 186 видавництво та поліграфія. Дякую. Пані Наталю, які вже є приклади саме взаємодії кластеру і університету в якості підтримки майбутніх фахівців, а також перспективи розвитку? Ну, як сказала Оля Сергіївна, саме це створення Центру інноваційних витрат, його функціональне призначення – це розвиток державно-приватного партнерства задля підвищення конкурентноспроможності видавничо-поліграфічної галузі, промисловості в регіоні, впровадження дуальної підготовки кадрового потенціалу, трансфер технологій, підвищення кваліфікації, компетентності, а також поповнення матеріально-технічної бази для майбутніх фахівців. І, наприклад, вже у рамках нашого проєкту було передано на безоплатній основі для нашого стейкхолдера на баланс університету друкарська машина, шовкотраферетний станок, на якому зможуть вже в майбутньому наші майбутні фахівці об'єднувати їх теорію та вже практику. От це такий яскравий приклад вже нашої взаємодії. І також щодо таких, можливо, перспектив діяльності, то хотілося б ще сказати, що центр буде сприятиме поінформованості про міжнародні стандарти та найкращі практики у сфері поліграфічної та видавничної орієнтації та шляхів організації проведення семінарів, вебінарів, круглих столів саме у поліграфічній промисловості і впровадження новітніх технологій. Це саме найголовніше, що ми хотіли би бачити в майбутньому для наших майбутніх співробітників, тому що бізнес зацікавлений у якісному майбутньому співробітнику, який вже має якісні новітні знання. Да? Тобто це дуже важливо для бізнесу, і тому саме впровадження таких от дуальних елементів системи освіти у вищі, можливо, у профосвіту, да? Це дуже важливе питання. І за прикладами інших країн, наприклад, Німеччини, в якої саме дуальна освіта є єдиною, то, можливо, саме робітничі професії, такі професії, які будуть саме мати прикладні норми, це дуже важливо. Наразі також для нас, як і країна, яка знаходиться у кризовій стані та у війні. Пані Ольго, ось пані Наталя зазначила про передану друкарську машину. Як вона виглядає на практиці і в чому її унікальність, чому її призначення саме в подальшому? Чи відрізняєтесь ви тепер від інших саме цією технікою університетів? Так, звісно, відрізняємось, бо це сучасна техніка для трафаретного друку. Цієї техніки я знаю, що на Дніпропетровщині в закладах освіти не існує на різних рівнях. І ми зможемо наразі задруковувати різні матеріали, такі як, наприклад, там футболки, банери. Тобто ми зможемо на цьому обладнанні проводити наукові дослідження та в першу чергу надавати освітянські послуги нашим здобувачам освіти для якісної підготовки фахівців. Дякую, це дуже цікаво. Анонсуйте, будь ласка, ваші найближчі заходи та плани. Ну, по-перше, ми хочемо привітати і запросити абітурієнтів та їх батьків вже з цієї суботи, 24 червня об 11 годині, відбудеться День абітурієнта за адресою проспект Гагаріна, 8. Наші фахівці приймальної комісії нададуть вам послуги з професійної орієнтації та допоможуть розробити стратегію, особисту стратегію вступу. Ви зможете розрахувати конкурсний бал за результатами НМТ, отримати рекомендації з приводу розстановки пріоритетів для вступу на бюджет, а також дізнатися інформацію щодо прохідних балів минулого року за спеціальностями. Взагалі, вибір професії – це надзвичайно складна справа і завдання, до вирішення якого легше підходити, маючи певний досвід.
Тому за потреби звертайтесь за допомогою безкоштовного консультаційного пункту приймальної комісії Хіміко-технологічного університету, який буде працювати для наших абітурієнтів протягом всієї вступної кампанії 2023. Чекаємо на вас. Тобто можна дистанційно так звернутися, консультацію отримати, чи онлайн буде якась форма? Це буде дві форми, і онлайн, і офлайн. Консультаційний пункт працює за двома формами. Добре, дякую. Хотіла щось додати? Хотіла сказати, так, що працюємо заради майбутнього України та заради наших майбутніх фахівців. Тож дуже вам дякую за нашу підтримку, за вашу підтримку. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про синергію освіти, ринку праці, досвід партнерства Державного хіміко-технологічного університету. Гостями нашої студії були засновниця та директорка видавничо-поліграфічного дому «Формат А+», громадська діячка, волонтерка, голова громадської організації «Кластер поліграфічної індустрії», видавництв та цифрових технологій «Поліграфія, логістика, сервіс, якість» Наталія Ісаєва та деканка факультету економіко-гуманітарних наук та права Українського державного хіміко-технологічного університету, професорка кафедри технологій, палив, полімерних та поліграфічних матеріалів, докторка хімічних наук, завідувачка науково-дослідної лабораторії лакофарбових та поліграфічних матеріалів Ольга Свердліковська. Дякую вам, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».